Іноді я думаю про тебе та Едну і заздрю, тому що у тебе хоча б хтось є. Ти живеш з однією тією жінкою більш як 30 років. Ти прокидаєшся з нею, засинаєш з нею, займаєшся коханням з однією тією жінкою. Ви проводите разом кожну хвилину, а я в цей час розважаюся з якимись 20-річними смаркулями, яким потрібен лише дешевий секс, секс, секс і ще раз секс. Вони безвідмовні, вони ненаситні, їм треба ще, ще, ще.